на виконання безпосередньо конкретного завдання вона виїхала в місто Одесу для отримання передачі, безпосередньо вибухівки. Після отримання цієї передачі вона була затримана працівниками Служби безпеки Хмельницької області. На даний час їй інкримінується, це стаття 110 частина 2 Кримінального кодексу «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», стаття 263 – це незаконне придбання, зберігання вибухових речовин. Крім цього, слідстві вже доведено і здобуто достатньо доказів і інкриміновано її статтю 111 – це державна зрада. Найбільш суворіша стаття – це 111-та. Санкція цієї статті передбачає від 12 до 15 років позбавлення волі. Також хочу наголосити, що безпосередньо терористичний акт мав бути вчинений на території міста Хмельницького.